і не веде нас у спеку, але не зволи нас від лукавого. Розпочали захід із молитви. Слава цей Сина і Святого Духа, нині повсякчасно, які вічні. Не посвісти, що діє в темряві, не пасти Духа зла опівдні. Це родина Сабат. Вони підготували вертеп, з яким щороку на свята ходять по домівках. То ви йому вклонялись, до мене повернули? Скажіть, коли сюди прибули. Держи, що з вас, котрий не впав. До зброї, браття, на погано. Ти розумієш, оці я меч маю. Пустіть, я сам даю. Загинув наш влада. Пропав юдей цар. Я колись, коли був такий маленький, як вони всі, ходив з вертепом. Це були часи радянські, коли не дозволяли вертепи. Але ми збиралися і підтримували, ходили з вертепом. І я це пам'ятав. І вирішив, коли вже діти наші виросли, значить, з родини, вирішили створити наш такий сімейний вертеп. Це була така ідея фікс, але дітки підтримали, і вони залюбки притягнулися в персонажі вертепу, такий маленький вертеп, і його залюбки грають ролі. Знаєте, можливо, вони не є такі вже виконавці, але вони граються щиро, і їм це подобається. На цій локації проводять майстер-класи. Майстриня Надія Луцишин вчить виготовляти ляльки-мотанки. Цього року у нас складається з таких 4 локацій. Тут у фойє ми розпочинаємо свою традиційну тематичну екскурсію, яка подалі продовжується по нашій експозиції, де ми розповідаємо про традиції нашого українського народу, зокрема Тернопільщини. У цьому залі проводять тематичні екскурсії, а також працівники музею ставлять вертеп. Не забуваємо призвання свого. Христос народився! Славімо його! Ми новину вам принесли, що ці сили темні щезли. Я прийшла сюди подивитися на вертеп, на свята. Пізнала, як в давнину проводилися свята, звичаї українські, які зараз рідко де можна побачити. А тут я побачила і побувала ніби сама на святі такому. Це експозиція стародавньої історії. Експонати розглядає 8-річний Олександр з мамою. Мені сподобалось череп динозавра. І ще мені сподобалось ядро. Він дуже цікавий хлопець, що здізуватися нове, що він побачив і традиції, і побачив і вертеп. Просто ми ще до нього не попали і не дійшли. Ми тільки потрапили в музей. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини.